Привіт! Скучили за годним контентом, оглядами смартфонів, ноутбуків та іншої цифрової техніки? Тоді не зволікайте, переходьте за посиланням і підписуйтесь на українськомовний канал Comfy. Comfy – number one з техніки та гаджетів в Україні. І на новому каналі ми продовжуємо ділитися своїм експертним досвідом. Надаємо поради з вибору техніки, короткий відеоогляд, і ви знаєте, на які параметри звернути увагу та як вибрати оптимальний варіант за ціною та якістю. Робимо детальні огляди моделей. А ще відверто говоримо як про переваги, так і недоліки. Підказуємо, як налаштувати техніку, щоб ви максимально використовували можливості та функції. Ба більше, розповідаємо, як доглядати за гаджетами, щоб вони працювали ідеально і довго. Якщо ви і надалі бажаєте знати, як завдяки техніці полегшити буденні справи та зробити своє життя щасливішим, то запрошую вас підписатися на наш українськомовний канал.